Thank you.
можу попросити осередки приготуватись до звітування. Дякую. Чи я можу просити осередки приготуватись до звітування? Чи чули? Дякую. Whenever you're ready. Наливо, Ян. Артуш. Артуш. Зрева Карлар, я готовий до вашої розповідно. Дякую, пошла прямо на нього. Дякую, Ян. Оче. Бачились? Струнко. До звіту голови краєвої управи право глянь. Артуш, друже голово, оголошую, що осередок «Скид» є готовий до продовження сьогоднішнього зустрічі. Честь України! До оборони! Дякую, прошу, на програмі «Гран» розпочинь, дай довго до програму. Прямо глянь, спочинь. Чи я можу попросити прапороносців допереду, прошу. Бачилищ, струнко, на прапори глянь, прапори почот дай. Хору прапори слухай наказ, певне прийшло, що нам жити, більшого щастя нема для нас. Як Україні служити, Артуйся, Артуйся, спільно молода, буде земля від нашої ходи, солодка у ній пригода, ми нап'ємось вікової води, солодка у ній пригода. Ми нап'ємо сліпнової води,
Вгору прапори, вгору серця, гордо донесім нашу славу. Нині сумівча, завтра бінця, за українську державу. Артуйся, змінна молода, буде земля від нашої ходи. Солодка у Дніпрі вода, ми нап'ємось дніпрової води. Солодка у Дніпрі вода, ми нап'ємось дніпрової води. Я моглянь, почот до постави. Почень, прошу прапору носити внутрішнє життя. Бачиш? Тонко? Та, молитве. Сахте не що розумі. Сахте не що розумі. Сахте не що розумі. Отче наш, ти стоїшся на небесах. Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам день, прости нам гріхи наші, як і ми прощаємо должникам нашим, і не веди нас у спокусу, а ізбави нас від зла злого. Хай все наше добре стане, хай все наше добре стане, хай все добре стане. Я тепер можу попросити подругу Пиляк до святочного наказу. Прошу. Увага! Струнко! Команда здвигу спілки української молоді в Братфорді. Святочний наказ число 47. Подруги і друзі! Юначки і юнаки спілки української молоді. Чогорічний окружний здвиг спілки української молоді проходить під гаслом «Дорожи ім'ям спілки української молоді». Спочинь. Саме цього року припадає 70-та річниця від заснування нашої спілки. І сумівці повинні бути гордими, що їхня організація має за собою світлу історію. Сам факт створення Суму в окупованій большевиками України був виявом великої відваги. Це був акт великого значення української держави і відходу українських військ з України. Від самого початку по сьогодні Сум широко знана за ідейність, ініціативність, динаміку і запал її членів. Коли Україна переносила удар тяжкого большевицького ярма, сумівці були в передніх лавах борців за волю батьківщини і оборонців прав українського народу. Не диво, що большевицька преса майже від самих початків існування Сум напастливо розписувалася про діяльність Сум, головно про її голосні виступи в обороні прав України і українських політв'язнів. Молоді люди, які творили Сум в Україні, були одними із найкращих представників української молоді того часу. Коли прийшов час скласти великий іспит вірності ідеалам, вони зуміли піднестися до важливості хвилин. Показовий суд над сумівцями в Харкові в 1930 році, що большевики передавали по радіо, думаючи на ньому здискредитувати ідею спротиву комуністичній Москві, сумівці таки зуміли використати як трибуну для пропагування сумівських ідей. Таким чином, у тих тяжких роках Сум представляла Україну, що не кориться, не сидить покірно, а бореться, подібно як в інших часах нескорену Україну
представляли воїни українських військ, повстанці УПА, підпільники ОУН, в'язні сибірських концтаборів. Сумівці повинні пам'ятати про місце Сум в українській визвольній боротьбі. І тому повинні дорожити і тримати високо ім'я спілки української молоді. Сумівці повинні бути горді за свою організацію і старатися продовжувати великі та світлі сумівські традиції. Увага! Струнко! Честь України готов боронити! Дано на здвиг спілки української молоді дня 25 червня 1995 року. Спочинь! Дякую, подруга Наталка. А тепер я маю шану попросити до слова голову краєвої управи спілки української молоді друга Володимира Шляхетка. Прошу, друже Володимир. Вельми шановні представники суспільно-громадських установ, шановні пані і панове, дорогі подруги, друзі, сеньори, дружинники, юнацтва і соменята спілки української молоді. Дозвольте привітати вас від всіх членів краєвої управи і від себе особисто на вашому сьогоднішньому здвижі Сум у крузі Схід, який відбуваємо сьогодні в Бредфорді під плечем дороже ім'ям спілки української молоді. Цей клич пов'язаний із 70-річним ювілеєм спілки української молоді та ставить нам завдання призадуматися над тим, що значить бути членом Сум і до чого нас зобов'язує сумівська традиція. Як ми щойно зачули в святочному наказі, ми повинні бути гордими, що наша організація має за собою таку світлу історію. Линемо думками до перед 70-річчя перших основників Суму, які поставили собі за завдання боронити честь та здобувати славу нашої батьківщини України, і 65-річчя від Харківського процесу над провідними діячами Спілки визволення України і Спілки української молоді, двох визвольно-державницьких організацій, що яскраво здійснювали свою безкомпромісову і ворожу до російських завойовників програму. Тоді було поставлено, що Сум буде всеохоплюючою підпільною організацією з метою об'єднати усіх молодих українців, які визнають потребу самостійності України, які бажають і є готові боротися за цю велику ідею. Мимо того, що перші основоположники Сум були ворогом знищені, однак ідея відновити українську самостійну державу ніколи не завмерла. Найголовнішим фактором, який сприяв розвідкові та довгому існуванню Сум, був глибоко вкорінений патріотизм. Служити ідеї української нації, здобуття української держави та допомагати всякими можливими способами українському народові подолати його тяжкий стан неволі. І проходимо до сьогодення. Помимо того, що Україна вже є вільною, основна ціль нашої спілки далі залишається незмінною, бо наше завдання є виховати українську людину в національному та християнському душі, яка працюватиме за добра свого народу, для збереження і розвитку його культурних надбань. Людина, вихована на таких принципах, зможе творити здорове громадське суспільство, яке забезпечить існування української держави. Ми, сумівці, повинні пам'ятати про вклад своїх попередників у визвольну боротьбу українського народу, як також великий вклад праці у відновлення Сум у діаспорі. І тому повинні бути горді за свою організацію і старатися продовжувати світлі сумівські традиції. Тож жиємо по-сумівському, дотримуємося сумівського закону, застосовуємо
сумівські ідеали у щоденному житті та приймаємо активну участь у сумівському житті. Гордо несім сумівський прапор, гордо несім нашу славу, бо маємо багато з чого бути гордими. На закінченню дозвольте мені ще побажати вам всім гарних успіхів у переверненні вашого здвигу, а декламаторам та мистецьким гурткам бажаю якнайкращих успіхів в концертовій і конкурсовій частині програми та здобуття перше місце. Дякую. А тепер я би хотів попросити до слова першого заступника голови Центральної управи спілки української молоді, який знаходиться між нами сьогодні, бувший житель Братфордської громади, пана Богдана Гаргая. Прошу, друже Богдан. Друже команданте, друже голово краєвої управи, дорогі подруги і друзі сумівці, шановна громадо, мені надзвичайно приємно побувати в моєму рідному місті, з якого я виїхав майже 18 років тому, і передати вам щирий і палкий привіт від голови Центральної управи друга Євгена Чулія, від Центральної управи і рівночасно від сумівців і краєвої управи Спілки української молоді в Америці. Вітаючи ваш здвиг цієї мені особливо дорогої округи, я хочу звернути вам увагу, що відзначаючи 70-річчя від заснування Спілки української молоді, а на другий рік 50-річчя з дня відновлення нашої молодечої організації тут у діаспорі, перед нами стоять майже ті самі завдання, які були в душах і серцях перших основоположників, а саме виховати, зберегти молоду українську людину в любові до Бога і до України. Хоч обставини сьогодні змінились, слава Богу, вже є вільна Україна. Одначе ми тут у діаспорі не можемо забути за себе, за своє самозбереження, за свою традицію, за свою культуру і за зберігання самого себе. І ми, допомагаючи Україні, мусимо допомагати самі собі. І зберігаючи сумівську традицію, яка вкорінилась в наших серцях під час наших сумівських таборів, під час романтичної сумівської ватри, яка вкорінилась в наших душах, в нашій дружності, у нашому гарті, ми мусимо далі зберігати цю сумівську традицію, бо ми є майбутність української громади, ми є сила і допомога українському народові. І як вам відомо, минулого місяця, в місяці травні, в Києві вдалося нам переорганізувати Спілку української молоді в Україні. Обрано новий провід, і ми віримо, що в короткому часі Спілка української молоді в Україні широко розгорне свої крила по всіх областях. Бо там, де є здорова молодь, там є і здоровий край. Рівночасно я закликаю вас, дорогі дружинники, активно взяти участь у світовому злеті дружинників, який відбудеться в місті Атланта на другий рік, під час світової олімпіади. Цей світовий злет дружинників, який стягне ваших подруг і друзів-ровесників
із всіх 8 країн світу, із України, де існує Сум, щоб загартуватись, зарепрезентувати нашу спілку і допомогти українській олімпійській дружині, яка масово готується і приїде, щоб Україна гордо перший раз була заступлена на світовій олімпіаді. І на кінець я хочу вас повідомити, що з нагоди 50-річчя відновлення Суму в Україні відбудеться черговий конгрес спілки української молоді. Як завершення півдекади праці наших заслужених вже сьогодні старших сеньорів. Завершення десятиліть праці молодших сеньорів. Дай Боже, щоб вступаючи у нове 50-річчя, ми могли гордитися успіхами такими, які ми на протязі 50 років здобули. Тому ще раз я щиросердечно вітаю вас здвиг, бажаю вам якнайкращих успіхів і бажаю, щоб наша сумівська дружба, щоб наша сумівська родина розвивалась. Дай Боже, і вітаю вас сумівським привітом. Гартуйсь! Дякую, друже Богдане, за ваші такі слова і привіт від Центральної управи. Я думаю, що то всім нам радісно почути і будемо, чи буде нас більше приготовляти до праці на наступні роки. Шановне громадянство, подруги і дружі, дорогі сумівці, п'ятницю припадає день 30 червня. Це є дуже для нашого народу історичний день проголошення української самостійності 41-го року. Хоч ми тепер знаходимося в часах, де Україна має свою самостійність, все ж таки для нас усіх, а особливо для осередку Братфорду, яке держить імені 30 червня, це є величавий день і велике свято для цілого народу. Я тепер пропоную, щоб ми коротенько, всі разом, спільно відсвятили цей день і це свято. І я тепер попрошу, щоб відчитати святочний наказ на 30 червня подругу Еву Баран. Прошу. Текст акту 30 червня 1941 року. Волею українського народу, Організація українських націоналістів під проводом Степана Бандери проголошує відновлення української держави, за яку поклали свої голови цілі покоління найкращих синів України. Організація українських націоналістів, яка під проводом її творча і вождя Євгена Коновальча була в останніх десятиліттях кривавого московсько-большевицького поневолення за вжату боротьбу за свободу, зиває увесь український народ не скласти зброї так довго, доки на всіх українських землях не буде створена суверенна українська влада. Суверенна українська влада запевнить українському народові влад і порядок, всесторонній розвиток усіх його сил та заспокоєння його потреб. На західніх землях України твориться українська влада, яка підпорядковується українському національному урядові, що створиться у столиці України – Києві. Українська національно-революційна армія, що твориться на українській землі, боротиметься далі проти московської окупації за суверенну соборну державу і новий справедливий лад у цілому світі. Хай живе суверенна соборна українська держава!
Хай живе організація українських націоналістів. Хай живе провідник організації українських націоналістів Степан Бандера. Червня 1941 року написав Леонід Полтава. У землю, втомлену від мук, що знала весни лише у січні, хрестами почорнілих рук ми уп'ялись на віки вічні. Гримить Батієва гора, ніхто не вмер, ніхто не вмер. Он Ольга сходить до Дніпра, Христа підносить Володимир. Іде Київ у червневий день, летять зі Львова блискавичі, блакиттю і золотом гряде поміж столич моя столича. Мазепа була в упростях, і Київ зводиться з руїни, як наша слава, герб і стяг, як вічний подвиг України. В горнилі волі згине зло, і ми у дні боїв і слави квітчаєм Києва чоло вінком безсмертної держави. Дякую, подруге. Я б тепер зволив собі попросити всіх наших тут присутніх громад, від Карлайл, аж Південь до Братфорду, Лідс, Кіхлею, Удисфілду і Галіфаксу, щоб на день 30 червня ви вивісили при ваших домівках ваші національні прапори, наші національні прапори. Це для нас є велике свято. І я думаю, що ми повинні далі продовжувати традиції, пам'ятати, що це були початки, найновіші початки відновлення Української Соборної Незалежної Держави. Я дякую вам за це, що ви пильно послухали наш короткий апель імені 30 червня. Ми тепер зараз будемо приготовлятися до дефіляди. Це близько доходить до кінця офіційної частини нашого сьогоднішнього здвигу. Я б тільки хотів повідомити всіх присутніх, що о приблизно годині 3:30 в залі тут відділу в Братфорді відбувається конкурс і концерт нашої округи. Вступ буде за білетами, 2 фунти по фунтові і безплатно для сумівців. І я всіх вас запрошую прийти на концерт, на конкурс, підтримувати наших молодих сил до більшої і ще кращої праці на майбутнє. Ніж будемо починати дефіляду, я би попросив допереду приступити, крім наших достойних гостей, які вже знаходяться тут, голів і представників наших суспільно-громадських установ цілої округи і рівночасно і радників пана Івана Федечка і пана Мирона Пиляка допереду. Прошу, прийдіть. Дякую. Чи я би міг попросити осередки приготовлятися до дефіляди? Прошу.
Шановні пані і панове, дорогі сумівці, на тім ми скінчили нашу офіційну частину сьогоднішнього здвигу. Я дякую вам всім за вашу присутність, таку численну. І знову прошу вас так численно знову прибути на наш конкурс і концерт, який приблизно буде починати в годині 3:30. Але дивлячись на час, я думаю, так як завжди з українським всім буде мала спізнення. Декілька хвилин. Але все ж таки я всіх вас просив війти до залі якнайскоріше, щоб ми могли почати не пізніше, як 3:30. Дякую вам знову і побачимось пізніше. Дякую. Шановні пані і панове, дорогі сумівці. Дозвольте мені перше запросити вас за спізнення. Але я казав раніше, що буде українська мова, що ти ще твоє зараз півгодини на пізно початку. Ми зараз будемо приступати до другої частини, чи до четвертої частини нашого сьогоднішнього збору, а саме конкурсова концертова частина. Ніж ми почнемо з першою точкою, дозвольте мені представити вам сьогоднішню журі, які будуть подавати їхні думки і остаточно рішення, хто буде переходити до краєвого збору, який буде відбуватися в час чи на наступному суботу. Головою журі буде, що є Володимир Шляхетко, голова краєуправи спілки української молоді,
рівночасно в журі будуть подруга Марія Ковча з Роштель, подруга Кемі Ванджій з Манчестеру, друг Йосиф Богданович з Дарбі і радник Мирослав Біляк з Парфору. І прикінчі дружники, якого помешкати, прописали результат сьогоднішнього конкурсу. Що довше вже не стане мати час, приступаємо до першої точки, а це є група хори, і буде виступати хор «Мішане і старше юнацтво» із осередку Ради. Thank you.
Ти брав осінацтво. Мов члени дні. Палають їх очі. І мовичка бочка. Плебенчня пісня. Бадьора, дінка. Сум, наша гордість. Сум, наша мрія. Сум і росте країни надія. Покликом суму, хочемо жити. Честь України, ото оборонити. У батві вогонь, вже поволі погас. Та ніколи не згасне, він серці у нас. Наш шлях майбутнє, освітить нам він. А в душе цінітиме, пісня, як цвін. Сум, наша гордість. Сум, наша мрія. Сум і росте України надія. Покликом суму, хочемо жити. Честь України, ото оборонити! Стисни зуби і виконай їх за
оточили чекісти Гатру. Хлопці, Бог і Україна за нами. Ми готові за них умирати. Гірські ріки співали дзвінко, бахраніли пекучі рани. Так вступив командир Чубрика. Бій кривавий, бій останній. Рвали з куркотом дикі гранати, стрекотіли важкі кулемети. До кінця, до смерти стояти. Нехай гинуть з нами бандити. Але річають стріли. Все слабішають вибухи слава. І шепочуть статуми твої. Ми умерли за нашу державу. По героях не плачуть, по героях не тужать. Стисни зуби і виконай їх заповіти. І як виклик убивцям, мужність і вірність замість квітів. Ми зробаємо тепер до музичних виступів. І перше із піснею «Віша Шанемі» заграє квартет старшого юнацтва з осередку «Братко». Молодший юнацтво,
Anna i Marko da ne čuk i su sve to svom bratom zavaju u ona kapala. Молодший юнашке, скалисен, косуха.
Thank you.
Boston Bradford, теж танцює плакат. Thank you.
starše junaštvo iz Lazaretu su titli i tančivi provokali.